Ну що ж, 9:45 в Україні. Наш ранковий ефір продовжується. Нагадую про те, що ми працюємо в прямому ефірі. І ми, як обіцяли, повертаємося не самі. В нас є гостя. Хто це, розкаже моя колега Світланка. Так, сьогодні до нас в гості завітала Ольга Лінтур, весільний організатор. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ми говорили про те, що до нас завітає весільний координатор. Але ви прийшли і сказали, що це абсолютно різні поняття. Чим це відрізняється? Весільний організатор – це людина, яка займається організацією весіль загалом. Тобто з того моменту, коли пара вирішує одружитись, коли вона приходить до мене і кажуть, у нас буде весілля, ми починаємо з ними разом працювати і організовувати їхнє весілля. А ось координатор – це та людина, яка приходить до вас в день весілля. Тобто ви все саменьки організували, спланували, підібрали і кажете, так, я не хочу хвилюватися в день весілля, нехай адміністративну роботу виконує координатор. І тоді координатор приходить і в день весілля знімає з вас адміністративні організаційні питання. Тобто це питання просто адміністративні так, питання. Так, зрозуміло. Так. Ось тепер уже ясно. Якщо ви плануєте весілля, то вам потрібен організатор, а не лише координатор. А скажіть, будь ласка, як давно цим займаєтесь? І взагалі, чому почали цим займатися? Взагалі, почали ми цим займатися ще в 2008 році. Тобто досить давно я вже цим займаюся, але абсолютно нове бачення, нові поняття і новий етап розвитку у нас розпочався після 2013 року. Чому цим почали займатися? Була мрія. Була мрія, яка стала ідеєю, яка стала ціллю. І саме в 2008 ми заснували власну агенцію і розпочали цим займатися. А за що саме ви відповідаєте як організатор? Що організатор повинен робити, що входить в його обов'язки? Тобто та людина, яка планує весілля, вона хоче зняти з себе певні обов'язки, які вона поставить на вас? Які це саме? Взагалі, момент роботи з парою розпочинається, я вже казала, з того моменту, коли приймається рішення про весілля. Вони приходять до мене або телефонують і кажуть, Оля, у мене буде весілля. І з цього моменту ми стартуємо. Перше, що я Перше, це треба привітати. Так, я завжди це роблю, кажу, я вас вітаю. І перше, з чого ми починаємо, коли вже спілкуємося з парою, це з їхнього бачення весілля, з їхньої мрії, з їхнього настрою, як вони бачать своє свято. Адже кожна пара бачить своє весілля по-різному. І з цього ми починаємо працювати тільки після того, як наречені мені розкажуть, яким має бути їхнє весілля, як вони його собі уявляли, адже кожна дівчинка, особливо наречена, ще з дитинства мріє одягнути білу сукню, так? Вона вже знає, як це має бути. Так, ну, це правда, всі дівчата про це знають. В більшості випадків. І повністю весь етап підготовки до весілля, починаючи від ідеї, теми, кольорової гами, бачення весілля, вибору ресторану, вибору всіх підрядників, це і фото, відео, і ведучі, і шоу-програма. І закінчуючи тим, що в день весілля пара ні про що не турбується, немає біля себе ані телефонів, ані гаманців, ніяких речей, вони просто насолоджуються цим днем. Але щоб добре спланувати своє весілля, за який час до цієї події варто звернутися до вас? Скажу вам відверто, що бажано звертатися хоча б за півроку. Тобто, це нормально. Я думав за місяць, за два. Ні, ну буквально декілька днів тому ми зустрічалися, це будуть весілля в серпні. Ті весілля, які будуть у квітні-травні, ми вже почали до них підготовку. Ну, я вам скажу, декілька місяців тому. Можна організувати весілля і за місяць, і за два. Немає в цьому ніяких проблем, тому, звичайно, потрібно звертатися. Єдине, ну, ми дивимося, та, який це день, сезонність, наскільки загруженість. І... А чи часто у вашій роботі трапляються дуже конфліктні пари, з якими важко працювати? Слава Богу, ні. О, це найголовніше. А взагалі, чи складно знайти підхід до пари, щоб їх все задовільнило, щоб їм все сподобалося? Так. І, до речі, ну, практично 10-річний стаж уже. Чи одразу ви бачите, що цій парі підійде? Без їх слів. Звичайно, одразу видно, ну, які емоції, який стан і як саме пара буде планувати, організовувати і взагалі як відбудеться сам день весілля. Чи важко? Ну, слава Богу, не важко. Я не знаю, чому так складається, що до мене приходять тільки найкращі пари, мої наречені, вони особливі, вони це знають і ми з душею підходимо до кожного свята, тому ми з легкістю потім з ними співпрацюємо.
А яких, можна сказати, помилок допускаються саме наречені, якщо вони власними руками, власними стараннями, зусиллями організовують собі свято? До прикладу, якщо брати весілля конкретно, яких помилок вони можуть допускатися зачасту, якщо вони не звертаються до організаторів? Я думаю, це найперша буде помилка, що вони не звернулися. Помилок може бути дуже багато, і не настільки не можна це сказати помилок, а наскільки це можна сказати непередбачуваних ситуацій. Тому що навіть з моїм досвідом, з моїм стажем, у мене є навіть на папері розписано порядка 150 форс-мажорних ситуацій, які можуть статися у день весілля. І чесно вам сказати, якщо навіть пара власними силами організовує весілля, обов'язково беріть в день весілля координатора. Обов'язково. Не покладайтеся на батьків, рідних, дайте їм також відпочити. Це ж і для них свято. Або якщо ви хочете насолити вашій подрузі, тоді організаційну роботу кажіть для неї. І насправді найбільше форс-мажорів важкостей, складностей виникає в день весілля. В процесі підготовки ви собі плануєте, ви все чітко ніби розписуєте, все буде класно, а тут не приїхала машина, випав дощ, візажист не знає, в який під'їзд зайти. Так. І такі от речі вони потім вибивають з колії зранку, а ви і так на емоціях прокидаєтеся і дзвіночок. А де там ваш під'їзд, куди там підійти? Або ще це такі елементарні речі, про які ви навіть не могли подумати. Ви говорили про те, що не варто перекладати всі обов'язки на батьків. Так. Але вони батьки такі, що напевно дуже часто і так лізуть у вашу роботу. Корективи чи вносять якісь? Так, і як з цим? З батьками ми працюємо дуже гармонійно. Якщо це йде процес підготовки до весілля, тобто ще за декілька місяців на них покладаються обов'язки по меню, по їжі, це для батьків. А якщо це день весілля, чесно вам сказати, батьки також схвильовані, батьки також переживають, що це їхні діти. І наша допомога, чесно вам сказати, вони з радістю нас сприймають і з легкістю віддають нам цей план роботи, і ми все проходить, слава Богу, добре, гармонійно нас з батьками. Вони щасливі, що ми є. І саме головне це отримати в кінці весілля подяку, так, дійсно почути щиро. Подяку, ті слова, що дійсно ми є корисними. А які, можливо, особливі послуги є у вашій організації? Тому що я знаю, що ваша організація, у вашій організації є лицар, який є єдиний в Закарпатті. Він призначений не для весілля, наскільки я розумію. А що ще такого цікавого можна замовити? Ви згадали про лицаря, він у нас, ми нещодавно об'єдналися з цим магазином подарунків вражень, так, яскравим таким. І тому у нас з'явився лицар, і тому у нас з'явилися такі додаткові послуги, як можливість замовлення різноманітних майстер-класів. Це і по виготовленню шоколадних цукерок, карамельних цукерок, гри у сквош, гри на барабанах, тобто якщо ви захотіли. Тобто це все на весілля можна? Все можна поєднати, а чому ні? А чи були замовлення? Можна окремо? Були, звичайно, були в нас такі моменти, коли, наприклад, брат нареченої знаходився за кордоном і не зміг прилетіти на весілля, і він замовляв привітання від лицаря. Тобто за допомогою його слів він зміг висловити ті емоції, ті побажання для сестрички, які він хотів сказати в день весілля їй особисто. Дуже оригінально. Багато цікавого можна поєднати. А 16-й рік взагалі, як можете підсумувати? Рік минув, традиційно всі або в кінці року, або на початку вже наступного року роблять певні підсумки. Що можете підсумувати, сказати про минулий рік? Яким він був? Шаленим, спокійним, так, в якому ритмі його пробили? Так, або були якісь курйози. 2016 рік, я вам відверто скажу, був надзвичайно насиченим. Особливо для мене, для нас, він був дуже насиченим. У нас було дуже багато роботи, дуже інтенсивно ми працювали, адже буквально одна субота проходить великий проєкт весілля, всередині тижня можуть бути ще декілька проєктів, і знову субота, знову весілля. І так постійно в такому ритмі. Були навіть такі ситуації, коли я працювала в суботу, потім в неділю, і потім знову в суботу.
Тобто він, ну, дехто по-різному відзначає цей рік. Для мене особисто, для нашої організації, він був дійсно феєричним, був сповненим дуже багатьох проєктів, тому ми мега задоволені, ми гарно попрацювали і ми знаємо, що 2017 для нас буде не менш насиченим. А команда скільки у вас працює чоловіків цим всім? Якщо брати процес підготовки до весілля, декорацій, чесно вам сказати, це десятки чоловік, які задіяні в процесі. Ого, надзвичайно, тобто, можна сказати. Це не одна людина, так, не дві людини. Тобто все буде зроблено добре, тому що багато людей працює. Ви вже сказали про те, що надіятися, що 2017 рік також буде не менш цікавим. Після різдвяно-новорічного періоду якраз і наступає сезон весіль. Так. Чи є вже певні замовлення, чи є вже якісь особливі замовлення цікаві? Так, звичайно, вже є замовлення на 2017 рік. Ми вже активно готуємося до проєктів. Ми вже навіть маємо і концепції, і бачення цих свят, як вони будуть відбуватися, де саме вони будуть відбуватися. Зараз вже підсумовуємо деякі деталі і фактично ми вже стартуємо практично. До речі, якраз сьогодні тобі говорила в ефірі, що салатовий колір буде модним для саме для весіль. Чи наскільки це правда? Так, дійсно, згідно світової такої тенденції, цей колір був визначеним одним із найбудніших у 2017-му. Але ще я можу сказати парам, так, або тим, хто буде відзначати весілля, можу вам сказати відверто, що дійсно цей колір в цьому році визначений наймоднішим, але варто звернутися до себе. Подумати про те, яким би ви хотіли бачити ваше весілля, і можливо взяти деякі елементи, так, але насправді варто зробити весілля таким, яким ви його бачите. Можу вам розповісти те, що була в нас ситуація, коли ми робили весілля осінню. І планувалася осіння тематика, осіння листя, осіння яблучка. Бачу, не йде. І щось ми починаємо. І тоді ми так на процесі підготовки сідаємо, кажу: так, моя Люба, давайте будемо спілкуватися. Яким ви бачите ваше весілля? І коли вже отак потрошки, ми зрозуміли, що цей колір абсолютно нам осіння тема не йде, і ми зробили його яскраво зеленим. Ого, навіть так. Навіть тобто треба декілька фото я для вас. Так, в нас є фото Світлани, я прошу наших режисерів показати, будь ласка, на телеекрані, будемо дивитися про організацію свят взагалі. Що це було, що за подія? Тут декілька фотографій я для вас підібрала з різних сезонів весіль. Ви зможете побачити і літнє, і осіннє, і зимове, і весняне весілля. Це... Ого. Так. Це виїзна церемонія, напевно, так? Це прогулянка. Ого. Прогулянка для... Прогуляється на весіллі, чому він є? Це прогулянка, фото-відео-сесія. Ну, це Це виїзна церемонія. Так. Весна, наскільки? Це була весна. А наскільки взагалі практикують виїзні церемонії? Ну, напевно, зараз дуже часто. Повністю практикуються виїзні церемонії. Тобто... Ракс виходить вже з моди. Так. Яким би гарним не був. Так. Це? А де це взагалі є? Це в Ужгородському замку. Ага. Це в Ужгородському замку. Це також, виїзна церемонія, чи це просто фотосесія? Це просто фотосесія. Це, вам відверто скажу, особисто моє весілля було. А організовував хто для вас? Самі організовували? Ну, мені пощастило, бо в мене була команда класна. Ага, я тільки роздала вказівочки, і все було круто. Ну, це дуже зручно мати свою весільну організацію. Так, наступна фотосвітлина. Так. Ось це осіннє весілля, яке було яскраво зеленим. Оце саме про те, яке ви говорили, так? Так, яке було якраз таким дуже хорошим. Букет наречений, також цікавинка, вже вам можу зізнатися в прямому ефірі, що у нас були особливі квіти в цьому букеті, і буквально за декілька днів до весілля квіти їхали з Голландії, мені сповіщають, що квіти не приїхали з Голландії. Ви розумієте, яка ситуація особисто у мене була, почути, що букет повністю буде складатися з цих квітів, а вони не приїхали з Голландії. Ми зробили все можливе, і в Закарпатті ми знайшли
знайшли цю квітку. Ну і для чого в Голландії замовляти, якщо наш край такий неповторний? Наступне. Ні, вони були з Голландії, просто ми їх знайшли тут. Вони тут не ростуть. А це що таке? Це виїзна церемонія. Це в якому стилі? До якого стилю можна віднести? Це був такий еко-стиль, якщо ви бачите тут пеньки, дерево, мох. Дуже добре, якщо нема алергії просто на мох. На натуральне, думаю, не буде. Натуральність, в принципі, немає. А це все ручна робота, це все збиралося руками дівчата, їздили. Ого. Ну і ми розуміємо, наскільки багато часу потрібно для цього всього. Боже, як це гарно. Це все живі квіти. А що це живі було? Це стіна така? Так, так. Це були декорації зони молодят, де сиділи саме наречені. Повністю ось так були. Оригінально, так, не просто. Устелено, так. Ага, це ви... А це ми відьмемо. Координуєте весілля, як я розумію. Угу. А це зимнє весілля, повністю зима, мороз, холодно, фотосесія. І зігріваються обіймами. І поцілунками, звичайно, справжнім коханням. А яка взагалі найпопулярніша пора для організації весілля? Коли можете зауважити, що є дійсно пік, є попит, багато людей організовують? Чи це зима, чи літо, весна, осінь? І так, і що можете сказати, коли краще все ж таки? Взагалі сезон починається з кінця весни, все літо і початок осені. Це піковий сезон. Тобто річно, можна сказати. Зимою набагато менше весіль. Набагато менше весіль. Ага. Вони є, в нашій практиці їх не так мало, але набагато менше. Угу. Найбільш піковим це, звичайно, є літо, літні місяці, але навіть я можу сказати, що останні тенденції переходять до того, що самим-самим піковим є вересень-жовтень. Це, напевно, зимою більш такі незаплановані весілля, тому що ми сьогодні вже присвячували розмову цій темі. А коли справді весілля треба організувати дуже швидко, ну бувають такі випадки, за який час це можна зробити добре? Найкоротший термін. Якісно і швидко, чи можливо взагалі? Ось людина запізно подумала про вас і думає про організацію весілля. І які такі мінімальні строки, в які ви працювали, можна сказати? Ну, найбільш мінімальний, здається, у мене був це один місяць. На протязі одного місяця ми зробили чудове феєричне таке весілля. Ну, чесно сказати, для мене і за тиждень я можу організувати класне весілля. Це не проблема. Женя, зважуйся. Вирішуйте. Головне – прийняти рішення. А ми вам допоможемо. Тому, ну, які б у вас терміни не були, обов'язково звертайтеся. Так, до речі, зараз вже і одружитися можна за один день. В Ужгороді ця послуга доступна, на Закарпатті. Можливо, ви чули. Не на всьому Закарпатті. Ввели закон, що можна одразу і одружитися. Не потрібно чекати 30 днів, як було раніше, тепер просто за один день можна одружитися. А організувати можна за тиждень, вже немає ніяких абсолютно проблем. Лише потрібно одружуватися. Що можете сказати, що чи можливо щось у 2017 році старе повернеться в моду? Сказати вам відверто, то класика ніколи не виходила із моди. І ті весілля, які, ну, якщо ми говоримо про весілля, так, ті весілля, які були модними багато років тому, вони видозмінюються, додаються щось нове, додаються цікавинки, додаються декорації, обов'язково дуже змінилися декорації, дуже. От, наприклад, якщо брати 10 років, то це кардинально. Тобто те весілля, яке було 10 років тому, і те весілля, яке є сьогодні, це, ну, просто таке, в мене таке відчуття, що ми в різних взагалі світах знаходимося. І класичні весілля, вони ніколи не виходили з моди, тому класика в нас завжди буде в моді. І, до речі, ще мені здається важливе питання, чи завжди все залежить від ціни послуг? Чи варто замовляти найдорожчу фотосесію? Чи варто вкладати дуже багато грошей, щоб було якісно? Чи все-таки можна... І недорого. Недорого, і гарно, і щоб все сподобалося. Чи можливо це зробити? Це зробити можливо, просто потрібно грамотно розподілити ваш бюджет весільний. Mm-hmm. Тобто першим ви визначаєте, ну, приблизні рамки вашого бюджету. Коли ви, наприклад, якщо ви звертаєтесь до організатора, ви це зразу оголошуєте, так? Ну, тобто приблизні рамки, в межах яких ми працюємо. І вже якщо грамотно розподілити цей бюджет, то ваше весілля буде класним. Якщо ви, ну, візьмете ту суму, яка у вас є, і потратите повністю всю
цю на фото-відео, і не подумаєте про те, що вони будуть фоткати і знімати, так? То відповідно картинка може вийти ну не зовсім такою, якою ви очікуєте. Хоча ви можете заплатити дуже багато грошей за фото-відео, але якщо їм не буде що зняти, тобто ви не продумаєте ні декорації, ні ну, розташування, де це буде знаходитися, неправильно буде вибір ресторану зроблений, то фактично ну, треба правильно і грамотно розподіляти ваш бюджет. А до прикладу, ваші прогнози на цей рік, на 17-й, для тих, хто буде організовувати собі весілля, чи зростуть ціни саме на послуги? Послуги музичного оформлення, ведучі, фотограф і так далі. Ціни не зміняться. Ціни не зміняться в доларовому еквіваленті, скажімо. Ну, тоді все зрозуміло. Скажімо так, тому що я не знаю чому, але в Закарпатті склалася така тенденція, що весільний ринок – це ринок, ну, який стабільно зафіксував свою ціну у валюті. І всі весільні підрядники, які працюють у цій сфері, навіть дуже багато гостей, пар, які зверталися до мене з інших регіонів України, да, навіть з Києва, коли телефонують, то вони думають, що на Закарпатті, в Ужгороді це зробити набагато дешевше. Коли вони дізнаються нашу цінову політику, вони кажуть, ого, ти у вас іноді ще круче, ніж в Києві. Ну так, все-таки перед тим, як планувати весілля, треба їхати за кордон, заробляти долари і повертатися, і тоді вже можна щось планувати. Що на останок ще побажаєте? Не обов'язково, не обов'язково. Побажаю успіху всім, побажаю, щоб ваші свята складалися якнайкраще, щоб вони у вас завжди викликали тільки-тільки позитивні емоції. Якщо ви зубний лікар, так, наприклад, по професії або журналіст, не задавайтеся темою організації весіль. Віддайте, ну, іноді, коли ви йдете до зубного, ви ж віддаєте себе в руки зубному, так, ви ж не лікуєте самі зуби. Те саме із організацією свят. Звертайтеся до професіоналів, і тоді ваші свята будуть так, і мега-крутими. Це буде можливість позбавитися від клопотів. Так, дякуємо дуже за те, що дякуємо. Дуже дякую за запрошення. Так, сьогодні в гості до нас завітала Ольга Лінтур, весільний організатор. Ми вже будемо прощатися з вами. Дякуємо ще раз, що завітали до нас. Будемо рухатися далі, тож не перемикайте.